лідерку українського електронного музичного проекту Cape Cod прозвучав в останній серії нового сезону серіалу Beverly Hills 90210. А саме у фінальній серії продовження культового серіалу, яка вийшла на екрани 13 вересня, під час вечірки прозвучала пісня «Sensei». Автор проекту Максим Сикаленко розповів, що такий успіх став для нього несподіванкою, а новина про те, що він став одним із композиторів серіалу, стала справжнім шоком. Я взагалі дізнався про це, мені здається, за тиждень до того, як вийшла остання серія. І це був дійсно шок, тому що ти розумієш, що ти знаходишся тут, а серіал знаходиться там. І це серіал, на якому ти взагалі виріс, і це дійсно був культовий серіал. Мені здається, що усі тінейджери та юнаки того часу, 90-х років, усі дивилися тоді серіал «Беверлі Гілз», і тут раптово ти стаєш композитором цього серіалу. Мабуть, ще довго мене не буде полишати це відчуття гордості, тому і досі я знаходжуся у легкій ейфорії, ділиться враженнями музикант.